Ми в черговий раз заходимо в мораторій. Чому ми весь час відтерміновуємо запровадження ринку землі? От ви були одним із тих людей, хто активно виступав за запровадження мораторію. Чому? Більше того, я автор цього законопроекту, один з авторів, який учора проголосувала Верховна Рада, і я зробив усе від мене залежне, щоб парламент прийняв цей закон. Бо якби його не прийняли, з нового року був би так званий ринок землі, а насправді немає в Україні ніякого ринку землі. Якщо сьогодні взяти, дозволити продавати землю, закінчиться це тим, що п'ятеро сімей, десятеро латифундистів, яких знає вся країна, ну, в вузьких колах широковідомі, Косюк, Бахматюк і інші, вони просто скуплять за копійки землю. Вони вже сьогодні поукладали із селянами договори, де дрібненьким шрифтом такі виписані умови, що землю людям просто неможливо вернути. І все. І буде так, як ото Пензенник проводив приватизацію в 90-ті роки. Ви цього авторитета тут думку суєте. Люди пам'ятають, як Пензенник агітував за ваучерну приватизацію, що ми всім роздамо ваучери, кожен з вас буде власником частини промисловості, частини загальнодержавної власності, і кожен з вас буде отримувати дивіденди. І я думаю, що всі пам'ятають, що за 20 років з гаком після приватизації ніхто дивідендів не отримав. Натомість отримали десяток олігархів, які на рівному місці, маючи доступ до влади, до пензенників отаких продажних, вони сколотили, задарма отримали всю промисловість, яку після війни наші дідусі і бабусі на своєму горбу піднімали і поставали мільярдерами. А мільйони робітників сьогодні на них горбатяться. Отак само і з приватизації землі. Ми категорично проти продажу землі, тому що ми вважаємо, що земля – це не товар, а землю, як Господь дав Еміратам нафту, отак в Україні Господь дав землю. Емірати завдяки нафті, подивіться, яку побудували в пустелі каску, да? А ми маємо такі чорноземи, і селяни живуть як жебраки. Чому? Тому що спеціально всі ці роки доводять людей до зубожіння, щоб вони задарма віддали землю, тому що земля – це невідновлювальний капітал, земля – це величезний ресурс. За прогнозами Організації Об'єднаних Націй, до кінця землі, до кінця світу на землі буде жити 10 мільярдів людей, і всі вони кожен день хочуть їсти. Ось наша можливість годувати, ось той потенціал, яким, завдяки якому ми можемо бути розвинутою країною, успішною країною. Але не такою розвинутою, як сьогодні розвивають. Коли збирають зерно, у цьому році 60 мільйонів тонн врожаю ранніх зернових, і зерно вивозять за кордон. Ні, переробку тут ставити треба. Не загнали Джон Діра, у селян роботи немає, обробили район, зерно вивезли, чи технічні культури, як транснаціональні корпорації. Сіють технічні культури, рапс, сою, тому що вони дають швидкий прибуток. І не треба дбати про соціальну сферу, не треба дбати про це працевлаштування. Натомість дивимося цифри. Великої рогатої худоби сьогодні в Україні менше, ніж було при Гітлеру. Менше 2 мільйонів тонн. А після Гітлера в 46-му в Україні було 4 мільйони тонн худоби. Пане Олеже, рослинництво загнане в засій. Давайте, я до чого кажу. Давайте повернемося до продажу землі. Все а ми про те й говоримо. А бачите, зразу видно, що ви люди на асфальту. Чому? Я говорю про корову, а ви корова і земля це не розривні. Я народився в селі, тому не треба мене тут рівняти з асфальтом. Я виріс в селі, я знаю, що таке земля, я знаю, що таке худоба. То, якщо ви... Я знаю, що таке земля для селян. Тут питання в тому, що зараз для селян земля – це капітал. Так от, вони не можуть розпоряджатися своїм капіталом так, як вони б хотіли. Тому що є мораторій. Приходять орендатори, за копійки беруть цю землю, а вони не можуть її продати. Вони віддають за копійки в оренду землю. Чому не дати право людині, яка має право на землю, її продати? Пане Сергію, по-перше, земля сьогодні не є капіталом. На жаль. І після того, коли ви запровадите ринок земель, вона так само не буде капіталом, а буде бросовим товаром. Тому що вам будь-який бізнесмен скаже, коли ти виходиш на ринок із пропозиції, яка перевищує попит, уявіть собі, 30 мільйонів гектарів землі викинути сьогодні на продажу. Це вона сьогодні ніякої ціни не має. А після того, коли викинеш цей масив земель, ціни взагалі не буде. І в людей просто задарма її заберуть. Чому я переконаний, що не можна продавати землю? Тому що землю можна продати один раз.
потім ти її не продаси, в тебе нічого буде продавати. А через 100 років народяться українці нові, через 1000 років. Де вони будуть жити? Вони народяться, а на цій землі хазяйнуватимуть ті, хто має гроші. Китайці, араби, шейхи і так далі, і так далі. Що треба зробити? Чи влаштовує нас та ситуація, яка сьогодні є в селі? Ні. Але ми вважаємо, що вирішення цієї проблеми не через продаж землі, а зовсім по-іншому. Ви питаєте, чому 17 років продовжується мораторій і не можуть зупинитися прийняти чи закон про ринок землі, чи ще що-небудь. Тому що борються два світогляди. Одні кажуть, землю треба продавати, інші кажуть, продавати не можна. Ви бачили вчорашні дискусії в парламенті. Уявляєте, в парламенті ледь один одного не побилися. Уявіть собі, завтра почать продавати землю. Почитайте класики, вони 200 років тому описали, коли сусід на сусіда за межу стопором іде. Ми пам'ятаємо, коли дешеву сім'ю, безперечно. Тому, що треба робити? Для того, щоб земля стала тим капіталом, яка годує людей. Перше, треба радикально змінювати грошову кредитну політику. Польський фермер отримує під 3% річних відсоток на обробіток землі, а наш під 30%. Польський фермер може купити комбайна у кредит на 40 років за дешевий довгий кредит, а наш не може нічого купити. У нашого фермера, у нашого селянина забрали навіть ті гроші, які він заробляє, так званий спецрежим оподаткування ПДВ. Крім того, наш селянин не може нікуди нічого продати, тому що пробитися в торговій мережі майже неможливо. Наступне, у тій же Європі, в Євросоюзі, від 400 до 800 євро на гектар дотації, а в нас за останні роки закрили всі програми здешевлення кредитування, підтримка тваринництва, рослинництва, виноградарної галузі і так далі, і так далі. Тому треба не землю продавати, а дати можливість через державні інструменти і механізми селянам створити умови для того, щоб вони могли дешевше взяти кредити, чи хоча б не забирати в них зароблені кошти, щоб вони могли посіятися і зібрати врожай. Наступне. Є проблема із людьми, які, наприклад, старшого віку. Да? От людина каже, мені 80 років, у мене немає спадкоємців, я хочу продати землю, щоб полікуватися, я хочу продати землю, щоб на старості років нормально пожити. Ми не кажемо, що ти не маєш продавати землю. Ми в цьому випадку пропонуємо, давайте створимо державний банк, який купуватиме цю землю по ринковій ціні. І потім на аукціон виставляє в оренду. І хто більше заплатить ціну, бере в оренду. Так як яка ринкова ціна може бути, якщо ринку немає? І його ринкова... не буде упродовж там до 2018 року, як мінімум. Ринкова ціна насправді є. Є оціночна вартість землі, є середня ціна оренди за паї. Тобто ринкову ціну умовно вирахувати можна. Наступне. У нас ще одна є величезна проблема, про яку ніхто не говорить. Як мінімум 10 із 30 з гаком мільйонів гектарів сільськогосподарського землі сьогодні ніде не обліковуються, їх начебто немає. Вони насправді оруться, з них збираються врожаї, але в нелегальний спосіб і податки ніхто не платить. Тому ми уряду пропонуємо перед тим, як вони вимагають оренда землі, ринок землі, що завгодно. Для початку інвентаризуйте землю, щоб ми знали, скільки в нас цієї землі. А то карта показує, що в нас 32 чи 34 мільйони гектарів, а по держкадастрах і по всьому іншому по обліках у нас на 10 мільйонів менше. Ще одна проблема. Майже півмільйона гектарів земель, які сьогодні обробляє Академія аграрних наук України. Уряд хоче першочергово продати ці землі. З одного боку, я проти, тому що є питання продовольчої безпеки країни. І коли ми будемо із-за кордону завозити посівний матеріал, зерно і так далі, це залежність, у тому числі продовольча. Але найголовніше інше. Десятки тисяч українських селян, які працюють на підприємствах Академії аграрних наук, вони досі не отримали паю на 25-му році незалежності. І маємо парадоксальну ситуацію, коли сусіднє село, де був колгосп, люди, колгоспники паї отримали, а село, де дослідне господарство Академії аграрних наук, люди не отримали. Тому ми підготували зараз законопроект і запропонуємо його на розгляд Верховної Ради про розпаювання земель Академії аграрних наук і про те, щоб ці землі не продавали, а дали працівникам цих підприємців, ветеранам праці, які там прогорбатили все життя і не мають паї. Радикальна партія категорично проти продажу земель сьогодні у нинішніх умовах за однієї причини.
Тому що від в результаті відкриття ринку земель господарями української землі будуть не українці. Господарями української землі не будуть українські селяни і фермери. Сюди прийдуть величезні транснаціональні корпорації. Ви мені тут наводили цитату з Міжнародного валютного фонду. Усі, хто слухав поради Міжнародного валютного фонду, погано закінчили. І ви не наведете жодного прикладу в світі, жодної країни, яка, дотримуючись порад Міжнародного валютного фонду, стала успішною, розвинутою. Та ж Аргентина, яка слухалась занадто Міжнародного валютного фонду, не тільки дефолтом закінчила, а селяни повністю обезземелені, і там бунти тривають. Тому що транснаціональні корпорації, у них мета одна – це заробіток, це прибуток, якнайшвидший. Вони не дбають про соціальну сферу, вони не дбають про робочі місця на селі, вони не дбають про інфраструктуру на селі, вони сіють технічні культури для того, щоб заробити швидкі гроші. Тому ми говоримо про те, що земля має належати, я проти того, що сьогодні відбувається із землею, тому що селяни на цій землі фактично батраками. Тому ми вимагаємо, щоб ця земля була роздана фермерам. Основою господарства сільськогосподарського виробництва в Україні мають бути фермерські господарства, а не латифундії. Натомість у нас за останні два роки знищили майже 2000 фермерських господарств. Ми маємо величезні компанії, які набирають величезний по 300, по 400 гектарів банк землі з однією метою, щоб дочекатися, коли її можна буде продати, і вони її тут же продадуть. Тому, коли вони говорять про ринок землі, ми проти ринку землі. Ми говоримо про обіг земель, і цей обіг має циркулювати між українськими фермерами. Ви говорите про заставу землі, окей? Хай дає в заставу, але фермерам роздати цю землю і встановити умови. Фермерські господарства, не більше там 500 тисяч гектарів, обробляються тут, не мають права іноземці купувати землю. Якщо, наприклад, фермер хоче продати цю землю, будь ласка, державному банку чи між собою беріть її, перепродуйте. Давати унаслідувати права фермерським династіям. Крім того, ви мені розказуєте ринок земель. Я вам наведу інший приклад. Є маса країн в світі, які не продають землі, і при тому непогано живуть. Наприклад, Ізраїль. В Ізраїлі земля не продається, її неможливо там ні купити, ні продати і так далі. Але Ізраїль на пісках збирає, побудували оазиси і тричі на рік збирають врожаї. Тому що Ізраїль розуміє, що питання землі – це питання не просто купи-продай, а це питання національної безпеки, це питання майбутньої країни. Тому ми вважаємо, що влада замість того, щоб агітувати нас за ринок земель, який розкуплять транснаціональні корпорації, влада повинна в першу чергу, значить, фермерські господарства – сімейні ферми – 2, одноосібники, приватні одноосібні господарства – 3, от кооперативи, сільськогосподарські кооперативи – 4. От як мінімум 4 форми господарювання має бути на землі. Тоді це конкуренція, тоді це змагання за ціну і за якість продукції і за споживача, і земля належить українським селянам, і все. А якщо ми сьогодні продамо цю землю, завтра приїжджає у уявіть ситуацію, отак буде. Он перед нами історія, приклад багатьох країн. Приїжджають, скуповують, скупили по 300 доларів. Сьогодні людина продала, бо їй терміново треба. А що їй завтра? Де їй взяти гроші? Як їй жити? Де їй обробляти? Немає де. І вона прийде або у резервації треба буде для селян будувати, або витрачати з державного бюджету величезні кошти на штучне підтримання життя в селі. Бо коли я ще раз повертаюся до корови, якщо в селі немає корови, якщо в селі немає порося, бичка, гусей, курей, то немає життя в селі, давайте, немає роботи в селі. Давайте послухаємо фермера, я знаю сільське життя, я ще раз це повторю. Радий за вас. Да, я знаю, як живуть селяни. Добрий вечір, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, пане Олеже. Дніпропетровщина, фермер Петро. Вітаю вас. А може є сенс для того, щоб дозволити все ж таки обіг ринок землі і обмежити максимальну кількість, припустимо, 30 гектарів і для громадян України, і для юридичних осіб, резидентів України. Тоді цим косюкам буде нецікаво навіть на підставних осіб купувати і робити всілякі махінації. І друге питання, пане Олеже, мені дуже не сподобалось, як голосувала фракція Радикальної партії за поправки до податкового кодексу, що стосується ПДВ в прошлому році, здається, в грудні місяці. Дякую.
Пане Петро, я вам дякую за запитання, але схоже, що коли голосували за поправки до податкового кодексу, можливо, ви відволіклися на щось. Бо якщо ви зайдете на сайт Верховної Ради і побачите голосування, то ви побачите, що фракція Радикальної партії не голосувала за поправки до податкового кодексу, які позбавили селян спецрежиму оподаткування. Тому я вам кажу і сподіваюся, що ви своїм знайомим усім так само розкажете. І на майбутнє не розповсюджуйте інформацію, яка не відповідає дійсності. Ми навпаки боролися в парламенті, щоб у селян не забирали спецрежим оподаткування, щоб такі шановні фермери, як от той чоловік, який дзвонив нам щойно в ефір, щоб коли він заробив своє ПДВ, щоб воно в нього обліковувалося на спецрахунку і щоб він мав можливість ним користуватися. Тому ми підтримуємо обома руками повернення і неодноразово зверталися у приводу до уряду з вимогою повернути спецрежим оподаткування для селян. Щодо приватизації землі, я думаю, що, пане Петре, якби ви мали можливість взяти дешевий кредит у банку, якби ви мали державні програми, щоб купити трактор чи комбайн, чи якусь іншу техніку, якби у вас були можливості продавати свій товар, от у мене питання, ви продали б ту землю? Ні. Тому що вона б вас годувала і вас, і ваших дітей, і ваших онуків до кінця життя.